Дивимося пас на Коннелі, п'ятою він б'є, голкіпер, і добивання, гол! Арон Коннелі на 32-й хвилині. 2-0 на користь Брайтона. Ефектний м'яч ірландського футболіста, можна сказати. Чотири на лівому фланзі приймає, іде на Елдервелда, фінту штрафному, удар, гол! Дубль Арона Коннелі, 3-0 на користь Брайтона. 19-річний ірландець, ще один м'яч забиває у цьому матчі. Він сьогодні вперше в кар'єрі вийшов у стартовому складі у матчі Прем'єр-ліги.